Черговий скандал серед слуг Путіна. Цього разу не можуть розібратися, де там їхні кордони закінчуються, а де починаються. Про це і розповім у цьому відео, а ви ставте вподобайку, підписуйтеся. Це «Фабрика новини», я Катерина Федотенко. Отож, Україну сьогодні вчергове накрила хвиля повітряних тривог. І про це, окрім українських медіа, вирішив повідомити і один з головних пропагандистів Кремля – Володимир Соловйов. Поділився ось такою мапою і підписав: «Воздушна тривога на всій території України». І мені, як українці, насправді байдуже, що там думає Соловійний помьот. Але цим дописом він фактично визнає кордони нашої держави. Бо тут все як має бути – 24 області плюс Автономна Республіка Крим. Всьому цивілізованому світу ок, але не Росії. Волати про нібито помилки почав Олег Царьов, колабораціоніст, який переховується там на болотах, бо тут, в Україні, підозрюється у державній зраді. Написав у себе в Телеграмі допис, яким репостить Соловйова і щиро обурюється. «Не могу понять, что делает территория России на этой карте. Неужели трудно для телеграм-канала убрать с нее наши области? PS. Я уже не говорю про ответственность по закону за публикацию таких карт». Кінець цитати. Просто так виходить, що самі пропагандисти, які поширюють кремлівські наративи, не вірять у чинність злочинних указів бункерного дідка. Де й найближче оточення закомплексованого старця в душі не знає, які там території приєднала хвора фантазія Путіна до Росії. Навіть його речник Дмитрій Пісков 30 вересня після псевдореферендумів був спантеличений простим питанням, а в яких саме кордонах Росія приєднує Херсонську, Запорізьку області та так звані ЛДНР. Трохи пізніше почав викручуватися, мовляв, кордони ще не визначені та залежатимуть від волі населення. Однак нових так званих референдумів на цих територіях не буде. Ну, ми вже з вами знаємо, як у них там, на Росії, волю народу вимірюють. І це все, що розкажу у цьому